Якщо на порозі волонтери із фонду «Даруємо радість», у щоденнику добрі оцінки, а ще в запасі є розповідь про добрі справи, у кишені будуть радики. Про це, напевно, знають підлітки і малеча з особливими потребами або ж без батьків. Кілька разів на рік інтернат перетворюється на країну радості, а її валюту можна обміняти на потрібні речі та заодно навчитися фінансовим операціям. А ціль ярмарки – це формування, розуміння у покупках, формування, як от в магазинах завершаються покупки, і формування, поняття о деньгах, як о средствах для себе, накоплення і взагалі, трати, правильні трати денег. Волонтери фонду спочатку записують усі замовлення дітей, а потім працюють для них продавцями. Хочуть усі вихованці інтернату різне, тож на ярмарку є канцтовари, одяг, засоби гігієни, іграшки тощо. Дуже жду, мені дуже подобається покупати щось, обрітати собі щось потрібне із вещества. І дуже подобається, я завжди рад, коли до нас приходять з такими мероприятиями. Не трудно заробляти, тільки треба старатися. Тут раз я брала вкусняшки, флешку, м'ячик. Я взяв флешку і здав її дуже довго. По фізиці нам пригодиться і по музиці, по фільмам. Захочу фільм, я скачав на флешку, скинув комп'ютер і смотрю. Усміхнена пара серед натовпу зацікавлених дітей – гості з Америки. Вони нічого не міняють і не купують, вдочеряють. Подружжя Ендерсон приїхало сюди вже за другою дитиною. Ми тут, аби вдочерити Яну. Ми забираємо її з собою до Америки. Ми познайомилися з нею 1,5 роки тому, коли вдочерили тут іншу дівчинку на ім'я Віка. Виявилося, що вони подружки, і кожна з них потребує медичної допомоги, яку ми можемо та збираємося надати. А взагалі-то так, ярмарок чудовий. Це гарна можливість для дітей навчитися робити покупки. Анастасія Фесюра, Олександр Височий, новини 9-го каналу.